В лютому на цій ділянці магістральної тепломережі сталася масштабна аварія, внаслідок якої без тепла залишилася низка багатоквартирних будинків в центрі міста та 4 соціальні об'єкти, серед яких і 2 дошкільних заклади. Тоді комунальники оперативно провели аварійний ремонт. Капітальні ж роботи було вирішено провести після завершення опалювального сезону. Котельня номер 7 йде заміну теплотраси 40 метрів каналу, або 80 метрів 219 труби. Ми пам'ятаємо, зимою тут була аварія, ми встраняли порив за проїжджою частиною. Тепер планово міняємо трубу під асфальтним підкриттям між 4-м і 6-м домом по вулиці Шахтостроїтелів. Планируємо закінчити роботи до майських праздників, відповідно, виконати планування дальнейшого встановлення асфальтного і тротуарного покриття. Ускладнює роботу те, що більша частина мережі проходить під асфальтним покриттям. І аби не зривати його та не перекривати вулицю із доволі насиченим рухом, комунальникам довелося шукати інший шлях прокладання нових труб. Ми зробили 2 монтажних пройоми, щоб не нарушати асфальтне покриття, і будемо робити протяжку під шосейним перекриттям. Яким чином ця протяжка буде відбуватися? Вона буде відбуватися чудом, будуть заводитися труби, одна буде вирізатися, а вторая буде слідом йти за нею, цельна труба буде йти під асфальтним покриттям. Роботи на проспекті шахтобудівельників планують завершити до кінця поточного тижня, так само, як і по вулиці Лізи Чайкіної. Ці мережі комунальне підприємство взяло на баланс лише минулого року. Уже перед закінченням опалювального сезону пішла утечка, почала уходити вода. При вскритті ми побачили, що труба майже прийшла до того состояння, коли потрібно повністю міняти. Вирішили міняти на пластикову трубу діаметром 100 мм. В цілому на 100 мм пластикову трубу буде замінено 80 метрів мережі вздовж будинків номер 53 та 55. Тривають ремонтні роботи і на котельнях. Наразі чистять та інвентаризують котли на всіх теплопостачальних об'єктах Покровська та Родинського. Работы ведутся по котельной номер 1, это у нас микрорайоны Лазурный. Сейчас ведутся гидравлические испытания совместно с управляющей компанией «Комфорт». Нагружаются давлением трубопровода, чтобы появить слабые участки и своевременно выполнить замену этих участков. Ведется ремонт теплообменников котельная номер 8 по городу Родинская, котельная 10. Идет чистка котлов, котельного оборудования, приборов КИПа, электрооборудования и замена участка траси по вулиці. І планів з підготовки мереж та котелень ще чимало, але їх втілення під великим питанням. Адже на сьогодні населення завинило за послуги з теплопостачання близько 80 мільйонів гривень. А ці кошти необхідні, аби розрахуватися із боргами за газ, електроенергію та водопостачання, а також придбати будматеріали для проведення ремонтів.